Вітаю! Ви дивитесь програму «Актуальні інтерв'ю» і я її ведуча Людмила Левченко. Сьогодні ми будемо говорити про адаптацію дитини в дошкільному навчальному закладі. Гостя нашої студії – психологиня Олеся Бедрій. Скажіть, будь ласка, коли ми говоримо про адаптацію дитини в садку, що саме ми маємо на увазі? Здравствуйте, Людмила! Коли ми говоримо про адаптацію, ми маємо розуміти про те, що адаптація – це певний такий перехід і пристосування з одного якогось комфортного середовища, яке було раніше у дитини або у людини, до іншого, до зовсім незвичайних умов, в яких дитина раніше не була. І я б ділила адаптацію на таких два важливих пункти. Перше – це адаптація дитини до навчального закладу або до садочку, да? І адаптація батьків. Тому що дуже часто саме батьки не можуть відпустити дитину, да? Вони за неї дуже хвилюються, переживають і не знають, що з нею буде відбуватися. Да? І ця тривога, яка переживають батьки, да? Якесь таке почуття вини, яке буває там у мам, що ж я буду робити, коли там моя дитина буде в садочку, вона передається дитині, і дитина думає, що мені в той заклад іти небезпечно, якщо мама за мене так хвилюється. І якщо дитині небезпечно, вона буде робити всякі свої дії для того, щоб туди не попасти, для того, щоб мамі було комфортніше. Тому, перш за все, коли до мене приходять в роботу саме з адаптацією дитини до садочка, ми говоримо про батьків, да? Чи безпечно мамі відпускати дитину, чи в неї буде якась своя справа в той момент, поки дитина буде в садочку, чи не зацікавлений хтось із родичів для того, щоб дитина залишилась вдома. Може, це бабуся, яка дуже хоче доглядати і каже, що ж ви дитиночку віддаєте в садочок, на що вам бабуся, якщо я є вдома, да? І мама має розуміти, що з дитиною все буде добре. А вже питання адаптації дитини самої, да, ми вже розглядаємо в процесі. Тому що дуже часто батьки перекладають якісь свої страхи на дитину, а з дитиною може цього взагалі не трапитися. Да? Вона може прийти, грубо кажучи, помахати рукою, загратися з дітками, і взагалі цих всіх переживань, які бувають у батьків, вона може і не відчувати. Да? І тоді виходить так, що треба мамі справлятися з цими всіми переживаннями більше, ніж дитині. Тобто такий взаємозв'язок між матір'ю та дитиною. Да. А скільки взагалі триває адаптація дитини до дитячого садка? І можна розглядати в період до півроку цілком нормальним. Від кількох тижнів до півроку. Це залежить від того, яка дитина. Да? Якщо ми говоримо про таких інтровертованих дітей, які переважно, які самі в сім'ї, да, в них немає братиків і сестричок, які на майданчиках не гралися з іншими дітками, да, які такі більш пасивні, яким добре з мамою, або мама і тато тільки доглядали постійно за дитиною, там не прилучали до виховання дідусів, бабусів, нянь, да, інших якихось родичів, ця дитина звикла бути біля батьків. І їй може бути важко відірватися від мами з татом, да, і піти в садочок. І тому для такої дитини адаптація до півроку вважається нормальною. А взагалі є якісь правила для того, щоб пришвидшити цю адаптацію, покращити умови адаптації дитини до садка, щоб дитині було комфортніше і щоб дитина почувалася безпечніше? От просто якісь такі правила, можливо, декілька їх, ну я так розумію. Якщо ми говоримо про адаптацію, то, звичайно, краще починати дитину віддавати в садочок саме десь в трьохрічному віці. Якщо ми не розглядаємо ту ситуацію, що там батькам терміново потрібно вийти на роботу, бо це життя, бувають різні випадки, да? Але близько трьох років дитина вже готова відлучатись від мами. Їй дуже мало батьків, там мами і тати, для того, щоб задовольнити всі свої потреби. Да? В неї з'являється необхідність гратися з іншими дітьми, спілкуватися, лідирувати. Да? І тому дитина вже більш готова йти до садочка. Важливо також розуміти, що мама з татом десь не мають труситись над дитиною, і цілком нормально, десь починаючи з півторарічного, двохрічного віку, залишати дитину
на пару годин, на день десь там у бабусі, дідуся. Або, наприклад, якщо є подруги, в яких є теж діти, да, можна попросити, що давай сьогодні мій залишиться з твоїми дітьми, там пограється кілька годин, да, тому що він тебе знає, він знає твоїх діток, ти за ним точно придивишся, і мені буде безпечніше, да, а я відійду. І можна буде, ну, щоб подруга потім розповіла, як дитині взагалі було. І дитина з таким способом, десь більш безпечним, що вона залишилась у бабусі, що вона залишилася з тьотю, якою вона знає, да, вона вже буде поступово, ця дистанція між мамою і дитиною, вона буде трошечки розширюватись, і адаптація до садочка може проходити більш успішно. Тому що вже є цей досвід, коли я залишаюсь десь сам. Зрозуміло. А дивіться, бувають такі от випадки, наприклад, дитина перші 2-3 дні чудово відвідує садочок. Ну, всі знають, що спочатку на повний день ніхто не залишається, залишаються на 2 години, 3, от, ну, там, в залежності від самої дитини. А потім от третій чи четвертий день дитина приходить до закладу, лягає на підлозі, ну, наприклад, щоб це було таке яскраве видовище, починає кричати, плакати, чіплятися мамі за ноги і ніяким чином не хоче йти в групу. Злякана мама думає, що в тій групі там б'ють, ображають, не знати, що роблять. Чому це відбувається з дитиною і як заспокоїти батьків? Ну, дитина розуміє, куди вона попала і що там не так весело, як могло б бути вдома. Тому що вдома є батьки, які точно задовольняють всі твої потреби. Та? В садочку є певний режим, є вихователька, яка зазвичай одна там на 20-25 дітей, і ніхто не здогадується в дитини, що вона хоче. Да? Тому що там потрібно говорити, дітки ще маленькі не дуже вміють говорити, і тут повно таких самих дітей, які теж не вміють говорити, і тому тут, ну, багато якогось такого незрозумілого відбувається з дитиною. Дитина розуміє, що вона, ну, куди вона попала. Да? І дуже часто, якщо батьки десь не притримуються цього режиму, що, наприклад, сьогодні ми тебе заведемо в садочок, а завтра ти так гарно спиш, і ми тебе нікуди не відведемо, а післязавтра ми їдемо там до бабусі, а ще там щось у нас вихідні, да? І дитина збивається з цього ритму. І дуже часто, ну, є такий термін «синдром понеділка», коли дитина після якоїсь певних кількох днів, коли пропустила садочок, чи після вихідних, вона не хоче туди повертатись, тому що їй, ну, класно вдома з мамою. Да? І тому це нормальний процес, да, становлення дитини. Їй, ну, потрібно пройти певні стадії, да, для того, щоб прийняти, що в садочок вона все ж буде хотіти. Да? І вона використовує ті способи, щоб її почули, які для неї можливі. Да? Тобто це через крик, через сльози, да? І тут дуже важливо розуміти, що, ну, дитина дійсно страждає, да, в цей момент. Вона точно не хоче нікуди виходити. І я за те, щоб з дитиною довго прощатися в коридорі, да, або в групі, щоб її не видирали вихователі, щоб її не забирали з полу і не тягнули в групу. Да? Тому що дитині важливо подивитись, як мама чи тато уходить. Да? Дитині важливо прийняти цей факт, що мама тут залишається з нею, да, вона співпереживає дитині, да, але обов'язково повернеться. Бо коли дитина десь падає в істерику, на підлозі валяється, вихователі кажуть, давай, давай, уходь, да, щоб тебе не бачили. Мама виходить, і дитина в розгубленості, тому що вона не знає, куди ділась мама, а чи заберуть мене, чи не заберуть. І це дуже класно з одного боку, що дитина плаче, да, тому що коли дитина плаче, вона довіряє свою справжність мамі. І якщо вона може там поплакати при виховательці, це теж нормально. Да? Гірше, коли дитина вся зажата, сидить в куточку, ні з ким не спілкується, але не може поплакати. Да? Це про той такий контроль, про напругу, яка є в дитини. Тому для батьків це переживати тим, щоб розуміти, що в нас є певний режим, ми точно будемо ходити в садочок, і я залишаюсь з тобою, поки ти плачеш, заспокоюю тебе, да? В нас має бути якийсь режим прощання, щоб ти зрозумів, що я уходжу, і обов'язково казати, що я скоро повернусь. Там, ти пограєшся, я повернусь. Ти поїсиш з дітками, я повернусь, да? Щоб дитина могла чіплятись за це, що за нею обов'язково хтось повернеться. Тобто тут емоції виступають як такий своєрідний рівень довіри. От, дитина плаче,
дозволяє собі цю емоцію, отже, вона довіряє педагогові або матері. А бувають, ну, дійсно, такі випадки, коли хтось з дітей от ображає дитину. Наприклад, дитина ось прийшла в садочок, і якийсь там або хлопчик, або дівчинка, будь-хто починає ображати. От там, чи може десь смикнути, чи може десь штовхнути. І дитина на фоні цього потім знову ж таки починає відмовлятися йти в садочок. От, але не завжди дитина може правильно батькам сказати про це. Яким чином батькам розпізнати, от, що дійсно є якась проблема, яка не тільки от в цьому звиканні до садочка, а от саме якась така локальна проблема, яку потрібно вирішити. Яким чином оце батькам про це дізнатися? Якщо ми говоримо про дитинку, яка взагалі відчувати агресію в садочку, особливо в період адаптації, це нормально. Різні діти реагують на це по-різному. Да? І хтось може плакати, хтось може більше тулитись до виховательки, да? А хтось цю свою напругу, яка в нього є, да? Може виражати в якусь злість. Особливо це часто стосується діток, які з якихось причин ще не зовсім можуть розмовляти. Да? Якщо вони попадають в середовище, де всі навколо дітки десь розмовляють, а він не може, це може спричинити якийсь такий певний вихід агресії. Ви мене тут всі не розумієте, значить, я стукну для того, щоб ти мене зрозумів. Да? Або я настільки хвилююся, що мені немає куди себе діти, і я там в когось вдарю. Тому якщо ми говоримо про агресію, тут багато різних аспектів, на які потрібно звернути увагу. Перше, батькам дитини, яка б'ється, да, зрозуміти, чого саме їхня дитина так реагує. Друге питання, що все ж конфлікти, які виникають між дітьми в садочку, все ж має регулювати вихователь. Да? Якщо вона бачить, що якась дитина себе так проявляє таким чином, вона має точно її там не стидити, не садити на трон поганої поведінки, як буває, не ставити ні в якому разі в куток, не виганяти в комнату, да? А спробувати все ж цих дітей, які між собою б'ються, якось помирити, переключити його увагу цієї дитини, яка б'ється, да? Відволікти, да? Щоб дитина розуміла, що можна вирішувати конфлікти словами, да? І що є тут точно дорослий, який допоможе мені з цим всім справитись. Тому що раніше це там на майданчиках вирішувала мама, няня, бабуся, да? А зараз я один. І якщо ще вихователь пускає це все на самотік, тоді дитині дуже може бути важко. Як зі своєю дитиною спілкуватися, якщо ви приходите, да, і бачите, що дитина відмовляється йти в садочок, і там ви або бачите якісь укуси, да, або там хтось там подер, да, дитину. Можна програвати в грі з дитиною, да, приходити додому. Коли вже дитина заспокоїлась, коли вона там поїла, ви зробили якісь такі певні ритуали ваші домашні, і погратися з нею в садочок, взяти іграшки любі, або пластилін взяти, і так, давай з тобою пограємося в садочок, ось я там буду цим тваринкою або лялечкою, а ти ким будеш там, дитинка собі вибирає, а давай ми зробимо групу, в твого садочка, хто буде вихователькою, хто буде там хлопчиком якимось, там Ванечкою, Андрюшею, да? І дитина, як правило, вона не вміє сама свій досвід ще трансформувати, да? І вона все це виказує в грі. І вона обов'язково в грі відтворить, що її іграшку, наприклад, ображає якась інша іграшка. Або її іграшка ображає якісь інші. Да? Також є спосіб, можна ділитися, що було у батьків за день. Да? Там говорити, уявляєш, там, мене сьогодні образили там, в тролейбусі, на ногу наступили. А тебе хтось образив в садочку? Да? І дитина, як правило, вона приєднується і починає розповідати, що да, там мене штовхнули, там мені щось забрали іграшку, і я плакав. Да? Тому діти, вони діляться цим, особливо, якщо в них щось погане трапляється. Це насправді дуже гарний спосіб визначити, що дійсно відбувається за дверима садочка. Тому що більшість батьків переважно хвилюються, щось собі вигадують, а десь прочитають якусь погану новину. От, а це така, я вважаю, що дієвий метод, яким можна визначити, що дійсно відбувається за тими стінами, а потім вже відповідно якось діяти. Чи разом з вихователем, чи самостійно, швидше за все, що разом з педагогом, я так розумію.
Скажіть, будь ласка, от бувають такі ще випадки, що дитина ходить в садочок, відбувається в садочку якийсь конфлікт, можливо, між педагогами і батьками, можливо, між дитиною і педагогами або з якоюсь іншою дитиною, і там конфлікт батьки-батьки. От, і цей конфлікт відображається на дитині. Батьки приймають рішення перевести дитину до іншого дитячого садка, тому що садок в дитини сприймається негативно, і попри старання, попри умовляння, попри якісь спроби, повний супротив в дитини йти в той садочок. І от новий садочок. От, і зрозуміло, що дитина, напевно, ще не може зрозуміти, що от новий садочок, це означає, що там дійсно може бути добре, що там ніхто її не буде ображати, що там може панувати якась добра, хороша, сприятлива атмосфера. От, але дитина ще, ну я так розумію, вона не може довіряти після от таких якихось неприємних ситуацій. Як дитину налаштувати, як підтримати в таких, от конкретно в таких випадках, і допомогти їй на цьому новому етапі в її житті? Ми маємо розглядати, який саме конфлікт відбувся між в садочку попередньому, да? Тому що якщо якимось чином вихователь не задовольняє батьків, да, але дитині з ним нормально, це одна ситуація. Якщо ми говоримо про те, що десь вихователь або інші діти, ну, будемо говорити там про діток, да, що, наприклад, вони побилися, да, і можна спочатку спробувати це налаштувати на рівні батьки-батьки, да, там, ну, наші діти між собою якось б'ються, давайте разом спробуємо для того, щоб вони не билися. Да. Якщо пішов конфлікт вже з вихователя, да, з батьками, і вони якимось чином не беруть до уваги дитину, тому, да, дійсно, дитину варто перевести в дитячий садочок інший або в групу іншу. Але тут потрібно теж дивитися по дитині, наскільки те, що там з нею відбулося, її вразило. Да? Тому що якщо дитина вдома спить нормально, її не мучують якісь кошмари, да? Якщо там в неї не з'являються якісь нервові тики, якщо вона не почала впісюватися, да? До цього вона ходила нормально, все було в неї добре, а тут вдома різко почала впісюватися. Да? Якщо дитина нормально говорить про садочок, значить, просто говоримо, що ми там йдемо в новий садочок і будемо наново трошки проходити цю адаптацію, але вона вже не буде така, так довго йти, як була в попередньому садочку. Да? Дитина вже буде знати, що тут є певна система, і їй буде простіше. Якщо ми говоримо про прям такі істерики з боку дитини, якщо там її дуже образили в садочку, я думаю, що тут скоріше потрібно звертатися до психолога для того, щоб цей випадок розбирати більш детально, щоб допомогти конкретній дитині саме тим способом, як вона того потребує. А взагалі, якщо брати до уваги саме адаптацію, коли потрібно звертатися до психолога, от коли починає лунати оцей тривожний дзвіночок, що дитина от ходить і ніяк не може адаптуватися, постійно плаче, постійно їй важко. От коли настає оцей момент, скільки має часу пройти після адаптації? Повно ми можемо говорити про адаптацію, що вона відбулася успішно, коли дитина може сходити в туалет в садочку сама, попроситись, коли вона там починає їсти, хай це буде не все, але в неї там з'являються якісь улюблені страви. Да? Коли вона приймає той факт, ну, що завтра треба йти в садочок, і вона від цього нікуди не дінеться. Да? І, в принципі, в кожної дитини це займає якийсь певний свій час. Да? Кожні батьки відчувають свою дитину, і вони бачать, що щось пішло не так. Да? Якщо ми говоримо про те, що з дитиною щось відбувається травматично в садочку, для неї цей досвід дуже важкий, да? Потрібно дивитись на те, як дитина спить. Чи не почалися якісь заїкання, да, у дитини, чи не втрачає вона свідомість, не дай Боже, да, в садочку. Да. Наскільки вона взагалі відгукується про садочок. І оці такі дзвіночки варто дивитися батькам зі свого боку. Тому що якщо ми говоримо про якісь нервові тики, які вже пішли у дитини, то зрозуміло, що там треба з чимось буде більш детальніше працювати у психолога, да, дитині і батькам разом, да, для того, щоб ця адаптація пройшла успішніше. Буває так, що дитину зарано віддають в садочок. Вона може мати навіть 3 роки, да, але вона така вся домашня,
тулиться до мами, да, і то, що відбувається в садочку, для неї забагато всього. Можна навіть говорити про те, що ну, на кілька місяців можна забрати дитину, що її ще зарано, ближче до 4 віддавати. Да. Ну, тут важливо дивитися на те, як ви відчуваєте свою дитину, наскільки вона там страждає. Кожні батьки це бачать. Зрозуміло. Дякую вам, пані Олеся, за цікаву та змістовну розмову. А нашим глядачам, нагадую, ви дивилися програму «Актуальне інтерв'ю». До зустрічі на рідному каналі.